Так, значит, пропусков на комиссию нам не выписали. Мы прошли самостоятельно. А на какую комиссию? На вот эту самую. Єдиний механізм Київради не може фізичну особу просто так голосувати. Єдиний механізм це щоб дійсно депутат оформлював ФОПа і відповідно ФОП укладав договір оренди і всі фінансові. Ну це якби не знаю, наскільки це спрощення процедури. Ми дійшли висновку, що воно ніяк не спросили порівняно з громадськими. Ну я думаю, навіть можливість розширити. Можна тільки через громадську організацію. Ну, а хтось бачить очевидні плюси цього? Ну так воно не забирає з того, що оформляється через громадську оформляється. Ні, ну, через ну, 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 хтось хто як зацікавлено. Ну, тобто комісія власності має слушну думку частинішу, а хтось може через ФОП оформляти. Ну а загалом хтось членів комісії бачить плюси? Ну, а ну, плюс він не бачить. Плюс міг би бути, якщо є додаткова можливість. Якщо ну, хтось там цю громадську організацію ще має реєструвати, це процес довше, ніж реєстрація ФОП. Ну так ну, нас є громадські організації, просто це я бачу, що нормально, що ці громадські організації, так і депутати, це їх ну, схиляють до того, щоб депутати не самі в собі були, а співпрацювали з громадськими організаціями. Можливо, це і запросити автора цього листа, звернення там. Так, ну запрошую. Це звернення, я думаю, що тут треба просто це не є проект рішення. Це пропозиція, звернення, да. Фактично, я думаю, що має сенс його розглядати, коли там є пропозиція. Ну, що того, як це має бути відповісти, щоб ми подали відповідний проект рішення. Механізм, я це все бачу, як фінансування. Чи може в Київраді ФОПи фінансувати? Теж можна. Так в тому десь справді, тільки ФОПи можна, але треба там вносити зміни в певні інші рішення. Якщо ми розглядаємо, просто лист розглядаємо. Розглядається звернення. Відповісти, щоб комісія розгляне відповідний проєкт рішення, якщо він підготовлений. І пропозиція, хай буде проєкт рішення. Там буде порівняльна таблиця, і поможе, які зміни стосуються в частині оренди. Ми вже були розглянути. Конкретно, щоб бачити. Відкласти, щоб змінити проєкт рішення. Так? Хто за? Розгляд листа керуючого справи секретаря Київської міської ради Кацевича щодо відділу з питань самоврядування секретаря Київської міської ради. Тобто ми десь місяць, може два рази. Там наш лист. Зверталися до того, що помните, обговорили питання, щоб стояти якийсь чи відділ. Все, що будете розглядатися, ваша буде пропозиція розглянута, але ніяких років цього не було зроблено. Позиція від комісії повторно звернутися в частині цього. Тому це ж кажуть, буде розробляється штатний розпис, напевно, що буде розглянуто. Це 25 січня, я б сказав. Так, тиждень тому. Да. Ну, так, а моє затвердило, що там ну, перед тим. Ну, перед тим затвердило. Але не враховано наше пропозиції. Але я читаю наше звернення, написано, що ми. Вважаємо за необхідне створення структури секретаря Київської ради, самостійна структурна одиниця, управління розвитку місцевого. Може, ми занадто замовкнулися. Зараз заступник міського голови, чи ще голови кандидат, і ті у нього це позиція. Да, я просто по питанию самоврядования, что предпочитается, если не